Душі померло, слави Божу, блаженої пам'яті митрополита Андрея, якому ми подейство по вам пам'ять творимо, і що простити всім у всякому прорішенню добровільному і недобровільному. Вшановуємо великого святця, великого ведення духа і віри нашого митрополита Андрея, котрий, як я говорив, був пристоятелем нашої церкви на початку 20 століття, в ті часи буремні, важкі, де наш український нарід визнав багато лихоліть. Були складні сторінки нашого історичного минулого, як і в релігійному, так і в національному характері. Тому в нього, не говорю, випала велика місія, яку він сповнив згідно своїх можливостей, згідно того, що Господь його обдарував тими дарами, тими талантами. Тому дякуємо Богові за життя, за провідництво великого митрополита, котрий зараз, ми віримо, перебуває у вічних оселях з нашим Богом і молиться за нас. Молимося за нього, за його прославу, за його проголошення, як у нашого святця.
а він, щоб заступався за нами перед престолом Всевишнього Бога в небі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, по всіх часах.